10-річний Марко гуляє на улюбленому майданчику з командою однолітків. У день спілкування з друзями, увечері з книжкою. Зараз у нього на поличці міфи давньої Греції. Любить Марко і розповіді про наших героїв. Мені дуже подобається книжка про українських козаків. Вона інтересна тим, що розказується про наших героїв у давній-давній час, коли вони воювали з різними ворогами, нечистю та захищали свій рідний край. Вони сильні, хоробрі, мудрі, дуже чесні воїни. З перших читанок – «Колобок». Вікіпедія для малечі знань про випікання українського хліба. Там була ілюстрація, де пічка була, де тісто пеклось, потім де бабуся ставила на сонце, це під вікном. Все інтересно, так сонячно, все так радісно. На думку мами Марка Ірини, українська книжка і зацікавлює, і виховує. Ми україномовна сім'я, «Золотий лев» львівська видавництво, дуже цікаві книжки. Багато нашого, «Ранок», такі видавництва. Зараз дуже актуально це питання постало, тому що все-таки ми українці, і ми така нація сильна, незламна, тому потрібно виховувати в дитині це. Приємні хвилини з книжкою проводить і Софійка. Її захоплення зоісторії. Дивовижні пригоди в лісовій школі. В мене вдома є їхні 4 частини, вони достатньо цікаві, мені вони подобаються, тому що я дуже полюбляю тварин. Вони достатньо цікаві, все таке, і вчать деяким рисам, що треба завжди поступати так, як чинить серце. Під час війни уподобання українського переважає. Фронт криворізьких мам, виховуючи малечу в патріотичному дусі, купує читанки рідною мовою. Традиційне снодійне для малечі зараз, як і кілька століть тому, народна казка. «Колобок», наприклад, також про «Коти Горошка» ми читали. І зараз ми переважно читаємо україномовні казки, тексти, розповіді, пригоди. Це можуть бути автори іноземного походження, але в українському перекладі. Наприклад, моя дочка дуже любить пригоди Паддінгтона, лише українською мовою. «І пізнай світ, і все в нас було, і про все, і енциклопедія, дуже багато у нас. Я ж кажу, старший син лікарства ми купляли. Коли вони на літніх канікулах у бабусі, вони в українськомовній школі читають, розмовляють все українською мовою. Лисичка-сестричка у вишиванці та на мисті. Зайчик-побігайчик у шароварах та ведмідь у козацькій шапці-бирці. Відкривати для себе Україну за допомогою книжки радить психологиня Олена Гаврилюк. Коли дитина слухає сказку, вона себе асоціює з кимось із героїв. Коли на малюнку в книжці є герой, який вдягнутий в український національний одяг, то дитина, уже будучи дорослою людиною, коли вона бачить людей в вбранні українському, це викликає в неї оті спогади, оті відчуття, які вона переживала, коли слухала казку. До того ж, саме дитячі книжки формують засади в психіці, які, власне, і роблять людину особистістю. Оцю казку дитина проживає, вона не просто її слухає, вона може бути сама героєм цієї казки. І оці якості вона впитує в себе, і на протязі подальшого життя вона їх, десь вже так більш підлітковому віку, вона проводить такий собі тест цих якостей, як вони допомагають в житті. Виховувати українця літературою – це реально, кажуть у криворізьких книгарнях. А ще тішать тим, що під час війни криворізькі батьки поповнюють домашню бібліотеку тільки українською літературою. Маємо попит, маємо й пропозицію, розповідають у Криворіжкнизі. Андрій Кокотюха, дитячі детективи, Всеволод Нестайко, це і Тореадори з Васюківки, і України сонячних зайчиків. Кожна книга – це історія пригоди. Також вірші Ліни Костенка, збірка дитячих віршів для малюків – це «Бузиновий сад». Дуже гарна, і вона користується популярністю. Також хочу відмітити це серію дитячих енциклопедій Наталя Чуб. Це авторка дитячих енциклопедій. Полиці книгарень заповнюються широким асортиментом книжок, розраховуючи на рік дітей, і їх вподобання і пріоритети. Сьогодні, коли національна свідомість формується під звуки сирен, читання є одним із способів виховати українця. Ірина Павленко, Вадим Діденко, Олег Каплій. Постфактум.